30 у Києві, 127-й день. Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Ворожий склад боєприпасів знищили українські військові на Донбасі. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Допоміг нашим армійцям український безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія». Завдяки йому поцілили прямісінько у склад, де росіяни зберігали боєприпаси до систем залпового вогню «Ураган». Перед цим оприлюднили відео, як українські військові накрили район зосередження техніки противника. Його запостили в соціальних мережах десантно-штурмових військ України. На ньому артилеристи десантних і сухопутних військ б'ють по одній із баз, де зберігають та обслуговують російську військову техніку. Де саме це трапилося, не повідомляють. Загалом же за час війни армія Росії вже втратила 35 600 своїх солдатів. Наші військові ліквідували також 1573 танки. 3726 бойових броньованих машин, 790 артилерійських систем, майже 250 реактивних систем залпового вогню, 104 засоби ППО, 217 літаків та 185 гелікоптерів. Знищені понад 2600 одиниць автомобільної техніки, 143 крилаті ракети та 14 кораблів. Росіян вибили з острова Зміїний, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Цієї ночі наші військові ракетами та артилерією знову завдали кількох прицільних ударів по окупантах, які розмістили на Зміїному ракетні установки, іншу військову техніку та особовий склад. Після того, як ЗСУ розгатили ворожий ракетний комплекс, росіяни поспіхом підірвали залишки своєї техніки та двома катерами зібралися геть. Зараз на звільненому від окупантів острові догорає ворожа техніка та лунають вибухи. У самій Росії переконують, що їхній відхід із Зміїного – це просто жест доброї волі. У Чернігові розпочався суд над російським військовим, який обстріляв із танка житловий будинок. Військовослужбовець ворожої армії Михайло Куликов звинувачують його у порушенні законів і звичаїв війни. 26 лютого танкіст цілеспрямовано вистрелив у багатоповерхівку на околиці Чернігова. Квартира, у яку поцілив росіянин, зруйнована вщент. На щастя, мешканців у ній не було. Михайло Куликов визнав свою провину і нині співпрацює з слідством. Підозрюваний родом з Алтайського краю, саме там розташована військова частина, у якій війні службу. 24 лютого Куликов разом із своїм підрозділом вторгся на територію України. Після скоєного танк Куликова підбили ЗСУсівці, а його разом із командиром взяли у полон. Російському танкісту загрожує від 8 до 12 років за ґратами. Троє дітей поранених під час обстрілу одного із спальних районів Харкова 27 червня і досі перебувають у важкому стані. Ще двоє – останні середньої тяжкості. Найважчий із постраждалих – хлопчик. Кілька днів був на штучній вентиляції легень. Нині дитина в медикаментозному сні. Решту прооперували, лікарі кажуть, загрози їхньому життю вже немає. Просто з дитячої реанімації Марія Малевська. Он забежал в квартиру, уже в крові весь був, з криками «Помогите, спасіть, я умираю». Родина 12-річного Гліба понад два місяці жила у підземці. Хлопчик там був волонтером. Розвантажував гуманітарку, приносив воду. У квітні вони повернулися додому. У донедавна нібито тихий район Харкова. Але 27 червня район піддався масованому обстрілу касетними боєприпасами зі смерчів. Загинуло 9 людей, ще 29 зазнали поранень. Серед постраждалих 5 дітей. 12-річному Глібові зробили надскладну операцію на серці. Благодаря англійським колегам, які проводили триденний цикл, прослушали консультації, провели заняття на лежах манекенах. І от, бачите, оплатили в життя. Не хотілося б, звісно, але прийшлося через кілька тижнів, через неділю вже, буквально прийшлося це все мастерство, знання проявляти на при оказанні допомоги. Скалок від касетного боєприпасу прошив Глібові руку, пробив легені і зупинився в серці. Осколок остався, його не достали. Сьогодні має бути консультація з кардіохірургом і повинні зробити УЗІ серця. Який результат буде, невідомо. Я слышу свист і смотрю вверх, і там показалось, як будто птиця, що -то. І ми підбігаємо до якогось під'їзду, я думаю, що мій друг відкриє двері і
И мы забежим, нам ничего не будет. У него ключей не было, и он... И мы не смогли забежать. 9-річний Гриша з того ж району. Його стан тяжкий. Позаду дві операції. Його старший, 11-річний брат, має легші поранення. Російські смерчі влучили просто по дитячому майданчику. В той момент, коли я собралася ходити і услышала взриви, я вже розуміла, що... Я вже розуміла, що хтось буде ранений, тому що це все було слышно, видно з окна, що там вже був дим на площадці. Я вибіжала і побачила, що мій дитина лежить на землі. Лише через цю дитячу лікарню Харкова від лютого пройшло понад 40 поранених дітей. 12-річного Стаса привезли з-під Ізюма 2 тижні тому. Він досі у реанімації. У дитини немає частини черепу. Це мозкова травма сильна. Сильна. Шансів ніяких нам не давали. Ну, як це, ви знаєте, що це таке мозок? Давані кістки, видно мозок, мозок миваємо. Найтяжче, каже мати, що до села Грушуваха під Ізюм вони втекли з Краматорська лише у квітні. Дитина вже мала психологічну травму 14-го року під час обстрілу. Через це Стас не зміг піти вчасно до школи. Дитина в мене перестала балакати. Взагалі перестав, от як німий? Балакати, да, став не балакати взагалі. Ми цілий год ходили до вчасного логопеда. Він нас витягнув. Вона почала з ним балакати, почала йому писати букви, він почав читати з нею. Ну, 8 років я його здала в школу. Тепер, перебуваючи тут, у реанімації у Харкові, маючи складну травму голови, Стас щовечора, коли з Білгорода на місто летять кілька ракет, знову здригається на лікарняному ліжку. Коли спить нічого, а коли аж щось йому то схвачується, коли синочок спить, коли все нормально, боїться сина, сильно боїться. Щойно дітей можна буде транспортувати. Усіх, і Стаса, і Гришу, і Гліба, заберуть саневакуацію до Львова, а далі на лікування за кордон. Мами хлопців, прощаючись, просять передати харків'янам. Тихих районів у місті нема. І з дітьми, певні, у Харкові лишатися небезпечно. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Понад 50 країн нададуть Україні новий пакет військової допомоги, оголосив після саміту НАТО Джо Байден. До нього війдуть понад 600 танків, близько 500 артилерійських систем та інше озброєння. А від Сполучених Штатів Байден пообіцяв найближчими днями передати Україні новітні системи протиповітряної оборони та ще більше реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Цього озброєння на $800 мільйонів. Чекаємо допомоги від Великої Британії. Вона оголосила про новий пакет на понад $1 мільярд. Зокрема, ЗСУ отримають сучасні системи ППО, безпілотники, нове обладнання для радіоелектронної боротьби та тисячі одиниць спорядження. У заяві британського уряду йдеться, що вони і надалі підтримуватимуть Україну, щоб гарантувати, що Путін зазнає невдачі на нашій землі. Допомогу надасть ще Японія – $100 мільйонів. Гроші підуть на закупівлю медобладнання та будівництво тимчасового житла для внутрішніх переселенців. Україна припиняє дипломатичні відносини із Сирією. Про це заявило Міністерство закордонних справ. Усе через те, що днями Сирійська Арабська Республіка визнала так звану незалежність так званих ЛНР та ДНР. МЗС назвало це грубим порушенням українського законодавства і статуту ООН та посяганням на суверенітет та територіальну цілісність України. Президент Зеленський в останньому вечірньому зверненні заявив, що Росія вичавила із Сирії визнання окупаційних структур на Донбасі як держав, а отже відносин України та Сирії не буде. Натомість, зазначив президент, Сирії варто очікувати санкційного тиску. 79 людей вдалося евакуювати з нещодавно звільненої Павлівки на Донеччині. 4 з них – діти. Село було в окупації більше 4 місяців. Після того, як росіян витурили, вони і далі його обстрілюють. Та правоохоронці з волонтерами і рятувальниками все ж знаходять можливість вивозити людей з-під ворожого вогню і доправляти воду, їжу та іншу гуманітарну допомогу. З-поміж 3 тисяч селян у Павлівці нині залишилося усього 300. В окупації люди мусили тижнями мешкати у підвалах. Кажуть, рятувала тільки городина та консервація, бо ж росіяни, захопивши село ще у березні, жодного разу не роздавали, бодай, якоїсь допомоги.